сьогодні вночі Росія запустила по Україні 13 шахедів. 10 з них збили. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. Росіяни атакували з південно-східного напрямку. 13 дронів камікадзе запустили зі східного узбережжя Азовського моря. Також загарбники вдарили 4 зенітними керованими ракетами із ЗРК С-300. Повітряні сили зазначили, що росіяни намагалися атакувати військові та інфраструктурні об'єкти у Запорізькій області. Втім, протиповітряна оборона вправно знищила 10 з 13 повітряних цілей. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо. Отже, ви вже зранку коментували спробу росіян завдати удару, але в цілому, якщо ми простежуємо логіку їхніх дій за останні місяці, все дуже схоже на хвилоподібну тактику. Зараз вони на, так би мовити, нижній точці застосування різних і баражуючих, і різних крилатих об'єктів, так, як то ракет, для завдання ударів по Україні. Чому? Вони накопичують ресурси для того, щоб посилити їх? Ну, не так давно застосували вони і 40 ракет, якщо пригадуєте, так, такий великий потужний удар окупантів. Звичайно, вони будуть використовувати те, що у них є в наявності. Теж не раз про це говорили, що ворог теж відчуває певний дефіцит озброєння, різного озброєння. Це стосується і, зокрема, і артилерійського, таких снарядів і так далі. От згадайте, Шойгу, де боєприпаси? От, власне, що вони мають дійсно ті проблеми, тому що ведеться інтенсивна бойова робота. Окупант теж, ну, як ви пам'ятаєте, вони раніше в 10 більше застосовували артилерії проти нас, тому ніж ми їм у відповідь. Зараз ситуація дещо інша, і дефіцит ракетного озброєння теж дається в знаки. Ми бачимо, що застосовують вони ракети буквально з коліс, з виробництва, інколи навіть не встигаючи до них ліпити бірки з датою виробництва. Інколи просто написано це від руки фломастером. Тому противник певний час мусить наростити яку певну кількість ракет для того, щоб завдавати ударів. На жаль, виробництво триває. Про це зараз дуже багато говорять і тут, і за кордоном, що використовують вони запчастини іноземного виробництва. І тому наступні пакети санкцій повинні або посилити вже попереднє, або накладати нові для того, щоб унеможливити процес отримання Росією цих унікальних запчастин, з яких вони виготовляють не лише ракети, дрони, але і авіаційну техніку, літаки, гелікоптери і так далі, і так далі. Тому вони використовують і керовані авіабомби, і С-300 на сьогоднішній день будуть і надалі ворогом застосовуватися. Усе, що лежить на складі радянське, вони будуть намагатися пускати в хід. О, пане Юрію, я якраз хотіла вас запитати, коли ви говорите про виробництво ракет з коліс, ви, напевно, не говорите про С-300, тому що у них є значний запас. Вони їх використовують не за призначенням. Але ракета С-300 є ракета-носій, але коли ми говоримо про ЗРК, яке найчастіше використовує ворог, щоб дотягтися до південно-східних регіонів, то це ЗРК, це і ракета-носій, це і командний пункт, це і радари. У нас є приблизне уявлення, скільки не ракет С-300 має ворог, а скільки установок, тому що так само наша розвідка працює, і ми розуміємо приблизно, скільки їх стоїть на сході. Так, Росія є виробником С-300 і інших зенітних ракетних систем. Доволі широка лінійка. Окрім С-300 є й інші. Є С-400, новіч. Є дивізіони. Так? Дивізіон – це повноцінний підрозділ, чи, як на Заході кажуть, батарея. Це командний пункт, РЛС і самі пускові, яких може бути там 8, скажімо, одиниць. Ось це озброєння у них, звичайно, є. Його у них багато. Але якщо ви бачите щодня статистику Генерального штабу, і в статистиці є зведення, так, що сьогодні нашим воїнам чи то льотчикам, чи то артилеристам вдалося уразити два ЗРК С-300, чи Буки і так далі. Вони їх знищуються, і безумовно їх стає щодня менше. Чим знищуються? Ракети «Харм», які нам надали партнери, які пристосовані вже, адаптовані до наших винищувачів, вони шукають радіолокаційну так, ціль, яка видає випромінювання, і летять на її сигнал. Єдине, що ці ракети значно краще працювали, в 3, а то й в 4 рази краще працювали, і ефективніше з американських винищувачів, так само, як і керовані авіабомби. Плюс ті установки знищуються дуже ефективно дронами камікадзе, я маю на увазі С-300. Так само їх можна знищувати і іншим озброєнням, а ще краще оперативно-тактичними комплексами, якщо є можливість вразити. Якщо б у нас були системи Атакамс, про які ми з вами теж часто говоримо, які буде прийнято таке рішення,
Це надзвичайно ефективна зброя, це балістика, яка летить, як то кажуть, точно в ціль. Тому чекаємо позитивне рішення щодо усіх цих систем, щоб якомога більше знищувати саме зенітних ракетних комплексів.